Рехід від звичайної солі до замінника солі показав перспективу зниження захворюваності на гіпертонію, не викликаючи гіпотонії. Особи, які здійснили цю просту дієту, Вибравши замінник, що містить 62,5% натрію, 25% хлориду калії та 12,5% ардмотизаторів, мали на 40% менший ризик розвитку гіпертонії порівняно з тими, хто продовжував вживати звичайну сіль. Цей сприятливий ефект поширюється як на гіпертоніків, так і на тих, у кого нормальний артеріальний тиск. Замінивши кухонну сіль замінником, збагаченим калієм, люди можуть потенційно знизити ризик гіпертонії. Однак дуже Важливо проявляти обережність збільшуючи споживання калію, оскільки надмірні рівні можуть призвести до гіперкаліємії, потенційно небезпечного для життя стану. Пацієнти, які приймають ліки, що впливають на здатність нирок виводити калій, повинні особливо пам'ятати про цей ризик. Враховуючи потенційні переваги та відносно низький ризик людям з гіпертонією або тим, хто має ризики розвитку сліци, розглянути можливість переходу на замінник солі. Роблячи це, вони можуть зробити проактив. Ній крок для покращення здоров'я серцево-судинної системи. Дякую за лайки та розповсюдження відео.